Ситуація. Якщо ви вважаєте, що це не прийнято, що ми з вами зараз будемо розподіляти кошти, бюджет області, лише по тому, що вони поручились мене зняти з недовіру голови бюджетної комісії, це питання кожного депутата і його відповідальність перед виборцями. Тому я пропоную розпочати засідання по проєкту денному. Ви ж пропонували шановний Федор, я по проєкту денному, я пропоную вашу пропозицію. Ввиду того, що 4 депутата проголосували проти того, щоб ми вели комісію, 4 депутати, і рішення не пройшло, але ви мене не слухаєте. Я слухаю вас уважно. Ввиду того, що 4 депутата проголосували проти того, що ви вели комісію, і не вистачило 2 голоси для прийняття рішення, то я хочу зазначити, що якщо ви добровільно не складете із себе повноваження на період оцей, коли буде виясняться ситуація, хто прав, хто винуватий, ці 4 депутатів зараз просто тупо встануть і підуть. І рішення про розподіл коштів, воно не буде мати законної сили, тому що кворума для прийняття рішення про розподіл коштів просто-напросто не буде. Моя пропозиція коротка. Будь ласка, добровільно зробіть чоловічий крок, відійдіть в сторону, як член комісії, приймайте участь. Є заступник. Є голова тої комісії. Є голова комісії, є заступник нашої комісії, який буде підписувати протокол. А ви просто самі із себе маєте таку чоловічий серйозний намір і характер. Просто відійдіть в сторону, приймайте участь, обговорюйте. То, що у вас сьогодні не вийшло мене зняти, і ви правильно тупо встануть і підуть. Я не знімаю. Тому що ми зараз будемо розподіляти кошти на всю область. Тупо. Це саме проще встати і піти. А ми знаємо, як ви ділите. Це сам, я не ділю. Ділите ви. Ми голосуємо більше цього слова. Я більше ви поставили першим питанням, недовіру мені, вас не пройшло. Так само, як ми голосували за інші питання, не пройшли. Будь ласка. Я теж попрошу, пожалуйста, на полтона ніже, тому що реально голова боліть, встануть не тільки депутати бюджетної комісії. Я думаю, встануть практично всі депутати і транспортної комісії, інфраструктури. На полтона поніже. Пане Петрович, я сюди приїхав, у мене вчора ще відбувався дорогі. Я приїхав тільки за того, щоб висказати свою позицію і далі будуть гроші. Але я хотів порозуміння вас як голови і порозуміння депутатського корпуса двох комісій, що все-таки ви дійсно зробили чоловічий крок, бо ви стали предметом і буфером для подальшої роботи, щоб ви дійсно написали заяву до сесії про складання повноважень. Ми пішли далі рухатися. Воно ваша деструктивна позиція, вона на сьогодні деструктивна, спонукає нас осознано стати і піти. Я собі прийду спокійно і буду приймати певні ліки. І до того, поки ви голова комісії, я не буду приїжджати на комісію. Це позиція буде. Да, вона, можливо, буде до сесії. Сесія вискаже вам довіру чи не довіру. Тоді я прийму позицію більшості. Але на сьогоднішній день зробіть чоловічий крок і надайте можливість нормально працювати. Я думаю, деструктивна позиція – це якраз у вас. Коли не пройшло голосування, ви приходите далі працювати. Це не шантаж. Ми можемо совмісно бюджетно транспортної комісії проголосувати і передати право вести комісію Ковальчуку. Обычно по очереди сюда приходило, поверьте. Поэтому, друзья, я еще раз вам скажу. Не могу так. Я уважаю своего коллегу Петра Васильевича Ковальчука. Ну, дай Бог. Я прошу перевести, как буде вести Петро Васильевича. Ви не перебувайте головуючого, я поки що головуючий, ви ж мене зняли. Тому я сьогодні положу на права головуючого, передаю право вести засідання, як голова комісії бюджетної. Як би вам, кому не хотіли, щоб я став пішов, чи ви там вибігли куди. Щоб у вас не було повода втекти і сказати, що це барва сорвався голосування. Петро Васильович, будь ласка, ведіть засідання. Вони ж дорогі. Петро Васильович, будь ласка, ведіть засідання. Я не скажу, Петро. Запам'ятаєте, Тетяна Васильівна, те 4-й раз липня, інші, тут присутні працівники апарату. Завжди, коли проходять спільні засідання комісії, саме депутати комісії определяють право, хто буде вести спільне засідання цієї комісії. А ви кажете, я на правах головуючого прийду. Кожен раз.
Завжди так було. Ведуть засідання голова комісії або бюджетне, бо це бюджетні питання. Я ні. І присутні там на комісії. Сьогодні я... Це не бюджетне питання. Це не бюджетне питання. Це їхнє питання. Послухайте. Це бюджетне питання і стосується траси. Тому Петро Васильович, будь ласка, я вас прошу розпочати роботу. Будь правити теми, я після, на питання після голосування, шановні колеги, я також, так же як і Олександр Олександрович, внесла пропозицію. І я прошу, перед тим, як затвердиться порядок денний нашої комісії, спільної нашої комісії, я пропоную поставити на голосування питання, два питання. Про зібрання позачергової сесії обласної ради. І одним, це перше питання, і друге питання, яке я пропоную винести на позачергову сесію. Створення тимчасової комісії відносно ситуації, яка склалася навколо двох корупційних скандалів, і навколо всіх питань, які пов'язані із гірничими відводами, які прийняті сесією обласної ради. І попередніми скликаннями також, не тільки цієї, але в першу чергу нашої сесії.